Плакучими називають дерева, у яких гілки і листя опускаються вниз, створюючи витончений спадаючий профіль. У розсаднику «Сад вашої мрії» ця група листопадних дерев представлена як досить популярними у садівництві – вербою козячою, горобиною, так і рідкісними рослинами. В данном случае вяз плакучая форма называется компердовня. Этот вяз очень сильно отличается от тех вязов, которые нам знакомы. Он еще достаточно мало распространен в наших садах, хотя он заслуживает значительного большего. Это очень красивая крона, дерево небольшое, ее формируют плотно и достаточно красиво, без вмешательства человека. Практически за ним никак не нужно ухаживать, потому что он сам формирует свою крону и сам уравновешивает ее. Зазвичай дерева з плакучою формою крони висаджують так, щоб привернути увагу до красивого силуету. Гармонійно такі дерева виглядають і в композиціях з рослин з різною формою крони – колоноподібною, кулястою, зонтичною. Перед нами береза плакучая – юнги. Обратите внимание, изящная плакучая крона, обильная листва и очень красивые белоснежные стволы. Посмотрите, какие стволы, посмотрите, какого размера. Эта береза не растет практически в высоту, ее максимальный размер может быть 5 метров будет через много-много лет, но она будет давать обильную широкую тень. Если ее регулярно подстригать зонтом, это будет очень красиво в вашем дизайне. Скелетні гілки, розлоги, вигнуті вниз, часто химерної форми, кінцеві пагони, тоненькі поникрі. Загострені листочки зелені влітку. Восени набувають фантастично яскравого золотисто-жовтого забарвлення. Рано навесні порадує своїм надзвичайно пишним квітуванням сакура кікошидара, поникли гілки якої густо убираються у великі махрові ароматні квіти. Чарівна яблуня Royal Beauty також може похвалитися і не лише формою крони та рясним квітом, а й ефектними плодами, які тримаються на рухливих гілочках цілу зиму і зберігають декоративність навіть тоді, коли облетить листя. Завжди у зоні досяжності ягідки плакучої шовковиці. Краса і користь в одній рослині. Перед нами дерево, шелковица, форма плакучая. Плакучая форма, с которой она сформирована, называется канделябр. Мы видим с вами прекрасно изогнутые петли, которые уходят, расходятся вниз таким красивым шатром. Лишние ветви все вырезаны, она сквозистая, она изящная, и на ней прекрасно видны сочные вкусные плоды. Можна нескінченно милуватися неперевершеною красою плакучих дерев, насолоджуватися їх грацією, квітами та смачними плодами. Вони чекають на вас у саду вашої мрії.